Всім привіт! Сьогодні я хотів би вам показати, як можна грати на гітарі одному замість двох. Як це? Одному замість двох. Ну так, один грає акорд, наприклад, до мінор, соль мінор, до мінор, соль мінор. Ось такі акорди. А другий грає соло, сольну партію під на ці акорди. Ну, запомнили, да? До мінор, соль мінор, соль дієс мажор, фа мінор, соль дієс мажор, соль мінор. Ну, а другий грає. Ну, так. Та-та-та-та-та-та. І в тоніку. В тонічний акорд до мінор. Робиться це так. Медіатор викидаємо взагалі і граємо тільки пальцями. Це ще не все. Можна ще додати ще один прийом. Називається. Отак от поімпровізували. Підписуйся.